НПО надає легальний доступ до більше 25 мільйонів наукових публікацій. Щоб скористатися цим сервісом, заходимо на офіційний сайт npo.org, натискаємо на Products та вибираємо Browser Extensions. Додати розширення браузеру NPO можна безкоштовно. З офіційного сайту вас перекине до веб-магазину, де це розширення можна завантажити. Поки розширення NPO доступне тільки для інтернет-браузеру Chrome або Firefox. Як тільки воно завантажиться, ви отримаєте сповіщення, а потім відкриється нове вікно, де можна буде переглянути приклад, як працює NPO. Для цього натискаємо на кнопку Try it now. У новому вікні відкривається стаття з журналу Nature, але доступ до неї є платним. NPO, проте, через зелений замочок справа підказує, що на іншому сайті ця ж стаття є у вільному доступі. Якщо натиснути на замочок, NPO відкриє її у новому вікні. Сайт, на якому стаття знаходиться у вільному доступі, є повністю легальним. NPO співпрацює з науковими установами та бібліотеками зі всього світу і дбає про доступність наукових досліджень. Користуючись цим сервісом, ви економите час на пошуки літератури та пропускаєте крок реєстрації на сайтах з базою наукових робіт. Отже, стаття з журналу Nature також опублікована на сайті архів.org. Тільки тут ви вже можете її безкоштовно проглянути та навіть завантажити. Користуватися NPO дуже просто. Скажімо, вас цікавить якась стаття на сайті Springerlink, яка, на жаль, є платною. Можливо, NPO знайде її у вільному доступі. Перевіряємо, чи розширення увімкнене, і перезавантажуємо сторінку. Якщо зелений замочок появився, натискаємо на нього, і розширення NPO завантажить повну версію статті. Цього разу статтю також опублікували у повному обсязі на сайті Colorado School of Mines, тільки доступ до неї вже безкоштовний. Наукові публікації у вільному доступі можна шукати безпосередньо у базах даних, наприклад, на сайті dimensions.ai. Тут у полі для пошуку вводимо ключове слово або тему, за якою шукаємо інформацію, наприклад, Львів. Зліва у критеріях пошуку обираємо публікації тільки в Open Access і обмежуємо результати пошуку, натиснувши на Limit to. Пошук в інших базах даних з науковими роботами, наприклад, Science Direct, Scopus, Web of Science, функціонує так само. Тепер відкриваємо статтю, яка нас цікавить. Натискаємо на зелений замочок, і вона відкриється у новому вікні або ж одразу завантажиться на комп'ютер. NPO допоможе ефективніше скласти бібліографію та відкриє вам безкоштовний та легальний доступ до актуальних наукових публікацій.